Доброго ранку, друзі. У нас вже просто з порогу завітала до нас Ольга Вінницька. Знаєш, от одні виходять, інші заходять. У нас це дуже приємно і дуже приємно бачити знову свіжі посмішки, гарні, класні. І нашу постійну, можна сказати, гостиню, яка приходить до нас. Гості, це Ольга Вінницька. Вітаємо, стиліст Шопер. Файного ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Оля, сьогодні будемо говорити про те, яким чином повинні одягатися жінки у віці, жінки за 50. І дійсно багато таких жінок вважають, що вже потрібно викинути з гардеробу якісь речі і взяти щось інше, так? Починати прикуповувати якісь інші товари. Які саме це мають бути? Ну, взагалі, жінка десь приблизно після 40, коли відкриває свою шафу, в неї завжди тоді виникає запитання, чи це ще актуально, так? Тобто це вже такий вік, коли ти ще молода, ти красива жінка, але все ж таки тут вже треба трошки більше уваги приділити своєму гардеробу. Так? Для чого? Для того, що вже не молодість, так? Тобто, ну, взагалі, жінки там після 40, після 50, так? Тобто це ще, ну, прекрасні, ну, чарівні так. Жінки, так? І в нас виходить так, що, ну, в Україні я маю на увазі, що є один вибір, так, наприклад, там чи сукню, чи одягу, який ніби занадто молодий, так, і вже є такий одяг, який вже занадто старий. Так? Тому насправді таке питання, так, напевне, що дійсно актуальне для жінок. А чи часто до тебе звертаються жінки? В мене було не дуже багато таких клієнтів. Це буквально можна на пальцях порахувати. Це також було питання, що доречно, що одягати, тому що хочеться бути і стильною, і елегантною, і красивою. А це ніби вже і якось дуже так по-тінейджерськи. Це занадто не додає віку. Тобто, ну що одягати. Тоді, Олю, ближче до діла. Який базовий гардероб повинен бути в жінки у віці? Ну, у віці, ти сказала так. За 50. Добре, будемо уточнювати. Який базовий гардероб? В першу чергу це має бути, наприклад, я вважаю, що так повинно бути, це має бути костюм. Чому костюм? Тому що, наприклад, поєднати правильно одяг так не завжди можна. А от коли є костюм хороший, так, тобто, до речі, я хочу зразу ще сказати таку ремарку, що одяг для жінки елегантного віку, я вважаю, що це елегантний вік, так? Тобто він має бути максимально гарного покрою, гарної якості. І, ну, скажімо так, це має бути одяг. Краще купити одну річ, але дійсно красиву, і яка там, це не має бути одяг з мас-маркета, скажімо так, так. Тобто це вік, коли жінка, тобто їй вже нічого не потрібно доказувати нікому, так? Тобто, якщо, наприклад, вона вже живе для себе і одягається. Для себе, так. Вона вже все доказала в своєму житті, що вона мала доказати. Так. І вона, тобто вона тільки показує світу свою мудрість, свою елегантність, свою зрілість, красу. Так, тобто тут повинен бути одяг, який дійсно скроєний правильно. Навіть, можливо, наприклад, в мене була одна з клієнток, то ми дійсно їй шили одяг, тобто, щоб він ідеально сів, так? Тобто, тому що в нас в Тернополі, наприклад, дійсно проблема підібрати одяг для такого віку, тому що він тоді вже, я не знаю для кого, там, для 80-річних, і то іноді навіть не актуальний. Тобто, це повинен бути костюм. Може бути як брючний костюм, так може бути, наприклад, піджак і спідниця. Це повинно бути блузки, наприклад, 2-3 блузки, може бути також біла блузка. Це можуть бути брюки, наприклад, там також може бути як чорні, так синього кольору чи темно-зеленого кольору, не яскравих кольорів. Джинси також мають бути. Єдине, що джинси мають бути такі не порвані. До не речі, подерті. На рахунок порваних джинсів також можна носити. Якщо жінці це не тренд, але якщо жінці все підходить, їй подобається, якщо фігура дозволяє носити такі джинси, чому ні? То треба взяти носити. Собаку в портрет. єдине правило, якщо, наприклад, джинси порвані носити, так, тобто, що це не має бути, наприклад, з футболками, якимись футболками в принт, там, з кедами, з кросівками. Тут більш кежуал, а тут більш щось. Так, тут можна, наприклад, білу сорочку на випуск, так, наприклад, можна вдягнути якусь блузку чи футболку і жакет зверху, так? Тобто, наприклад, якісь лодочки, наприклад, чи балетки. Тобто ж воно має бути так не дуже, не по-молодіжному, скажімо так, щоб воно так було на грані гратись. Спідниці, так? Тобто спідниці, до речі, мають бути
звичайно, не ультраміні, так, тобто це можуть бути, наприклад, на руку від коліна або нижче колін, може бути і довжини міді. Єдине ж також, наприклад, обтягувати повинні чи навпаки мають бути вільні? Навіть якщо, наприклад, дозволяє фігура, ну, може бути облягаюча, але все ж таки, наприклад, якщо тут воно облягає, то тобто, щоб спідниця вже була нижче, тобто не облягала ноги, так? Тобто, щоб вона була така напів, скажімо так, напівприталена. Тобто спідниця олівець може бути, якщо фігура дозволяє. Є така також тенденція, що після 40-45, ну, іноді ще й навіть в молодшому віці може бути варикозне розширення вен. Так. От, то рекомендується також тоді колготки, так, щоб вони були, якщо це, наприклад, осінь, чи зима, чи навіть там ще холодна весна, так, тобто вони мають бути плотність, щоб не було видно. Або, наприклад, спідниця тоді залежно теж в якому місці, наприклад, більш виражена, так, тобто або міді довжини, або максі довжини, або знову ж таки, наприклад, брати джинси, ну, з такого прямого покрою чи штани. Ну, ще я би хотіла сказати, що дуже гарним варіантом, навіть зараз, наприклад, вже коли тепліше, це сорочка, плаття-сорочка. Тобто також можна носити, навіть тут можна і з кросівками носити, тобто можна так трошки гратися. Головне, щоб також має бути, ну, довжина правильна. Про взуття ми заговорили, кросівки, які ще можуть бути це? Взагалі взуття, варіації. Наприклад, ну, взагалі таке теж правило, тобто таке саме великими буквами гасло повинно бути в жінки, коли вона вибирає чи взуття, чи одяг, це воно має виглядати елегантно. Тобто це завжди має бути елегантно. Навіть якщо, наприклад, якийсь такий образ в стилі casual, чи такий спорт, все одно має бути якась річ, тобто це має бути або такі пастельні кольори, так? Тобто або повинно бути, наприклад, якийсь шарф, припустимо, шовковий, тобто це також має бути, ну, тобто показувати статусність і елегантність. Королева Єлизавета, приклад, так. Ну так, але це вже занадто, це вже просто в королеви Єлизавети, в неї є так якісь правила, статус, так. В неї є статус і в неї там зовсім по-іншому. Тому, якщо говорити про взуття, так, тобто це можуть бути і лофери, це можуть бути туфлі, це можуть бути. Ну, взагалі, я би рекомендувала все ж таки не ходити на низькому каблучку. Чому? Тому що тоді забирається ріст, так? І, наприклад, якщо ножки чуть-чуть повніші, чи взагалі, ну, все ж таки ми... Просто, напевно, на стійкому каблуку. Так, це може бути 5 сантиметрів, може бути сів не обов'язково шпилька, це може бути такий, ну, доволі масивний каблук, так? Тобто, головне, щоб, ну, було зручно. Олі, от класно, я послухав про жіночий гардероб, мені от сподобалося, я для себе щось взяв. Підібрав. Підібрав. А от дивляться наші прекрасні українські жінки, ефіри із своїми чоловіками і вже каже десь, та навіть вже за чоловіка щось каже, бо чоловік що, як гардероб відкриває його, як за 40 років, та нормально, закриває, чисто, та вже, чисто, все в мене є. А стосовно чоловічого гардеробу? Стосовно чоловічого гардеробу те саме правило, так? Тобто... Каблук на... Каблук, але вище 10 сантиметрів можна. Ну що, тобто також може бути, наприклад, тут має бути теж цей драйв, тобто, ну, саме основне не сірість, так? Тобто як в чоловічому гардеробі, так в жіночому. Наприклад, чорні кольори, сірі кольори, занадто яскраві, занадто неонові, так? Якийсь таке ультрамолодіжний одяг, тобто про це треба забувати. Але, наприклад, носити там вже ретро речі, так, наприклад, ну, я говорю про дійсно ретро речі. Це ретро речі, наприклад, вони класно виглядають на молодих людях, так? Тобто тут це вже викидаємо, так? Викидаємо, наприклад, якщо говоримо про чоловіків, так? Сорочки, якщо, наприклад, в такому віці там, ну, 45-50 років, так? Наприклклад, воно теж не дуже доречно, наприклад, ходити з светрами там з оленями, з, не знаю.
Літі це взагалі так, там, чи не знаю, з губкою Бобом. Ну, звичайно, якщо це гарно підібраний весь образ, воно, можливо, ну, цікаво виглядає. Просто я бачила багато фотосесій з такими чоловіками у віці, і вони так дуже стильно виглядають. Так, так, якщо це підтяжки, образ, звичайно, сорочка. Якщо весь образ ну, підібраний гарно, я зразу думаю, там, можливо, припустимо, там губка Боб, там жовті носочки, ну, там, чи ще щось. Але, на, ну, якщо людина має смак і вміє так гарно поєднувати цікаво, а так, наприклад, ще там сорочки в пальмах, знаєте, там, що колись такі були модні. Тобто це має бути також більш такий стриманіший, лаконічний образ. Так само ті самі джинси, костюм повинен, звичайно ж, бути. Але не такий костюм, що років 20 тому, як одружився, так і ходить далі. Так? То саме взуття. Просто чоловікам трошки легше, тому що все ж таки в більшості ну, чуть-чуть мода змінюється, так, на якісь крій, на кольори, а жінкам все ж таки більш проблематичніше, так, тому що навіть якась лишня деталь одна може повністю, наприклад, зробити образ чи вульгарним, так, наприклад, чи навпаки дуже там якимось таким дитячим, чи навпаки додати дуже віку. Тому тут нам трошки складніше, так, чоловіки кажуть, зранку проснулися і вже красиві, так, а жінкам треба підбирати і одяг, і макіяж робити, і настрій на себе, ну, також якийсь надягати, так, тобто нам складніше. А знаєш, Оля, от мені сподобався той стиля губка Боб і кольорові носки, а він начальник податкової. Також ще треба враховувати так, ким ти працюєш, який ти статус маєш. Звичайно, так. В залежності від того варіювати речі. Це те саме, як я завжди говорю, що базовий гардероб – це той гардероб, який підходить тобі в той період часу, ну, саме зараз. Тобто купувати, наприклад, там, якщо я працюю, наприклад, в податковій, так, образно, так, чи я працюю на якійсь державній роботі, де й дрес-код, то мені, звичайно, що не купувати там 5 пар джинсів, мені потрібні дійсно костюми, мені потрібні платя-футляри, мені потрібні спідниці, олівці, мені потрібні блузки, так? Якщо, наприклад, я не працюю, я, наприклад, більше там, припустимо, зараз навіть літо, чи я живу в часному, ну, в приватному будинку, так? Чи так. Я там на дачі буду, так? Звичайно, тоді мені цей одяг не потрібен. Мені потрібен тоді, наприклад, там один костюм, чи одне плаття, там, чи два плаття на вихід. А так це має бути якийсь такий повсякденний одяг. Ну і знову ж таки, за, наприклад, навіть за дачу, то старайтесь теж навіть в такому віці, ну, приваблювати пташків, там, не знаю, малину, щоб вона теж гарно, ну, щоб ви гарно виглядали, і так само сусіди вас бачили гарним, а то в нас часом дійсно, там, наприклад, прийдешся, то здається, що саме страшне повитягували з скринь, і, ну, тобто, якось так некоректно, так, недоречно. Добре, Олю, дякуємо тобі дуже, що завітала до нас, що вкотре ознайомила з тими всіма правилами, яких повинні дотримуватися наші телеглядачі. Бажаємо тобі хороших, вдячних клієнтів, які будуть стильно і модно виглядати. Дякую. І дякую тобі за ті дані. Тепер я знаю, що таке 20 ден, 40 ден. Ну, це для чоловіків дуже корисно. Друзі, ми дізналися про те, як повинна виглядати жінка, як повинна одягатися.